Під час атаки ракетами на військові об'єкти у тимчасово окупованому Севастополі принаймні одна ракета потрапила в будівлю інформаційно-обчислювального центру Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. Про це повідомляє національний інформаційний портал ТИСК. На фотографіях, опублікованих у засобах масової інформації, видно руйнування та сліди вогню всередині будівлі, а також присутність пожежної машини на місці. Враховуючи, що удар наносився крилатими ракетами Storm Shadow з проникаючою бойовою частиною, вибух відбувся всередині споруди, завдаючи їй значних пошкоджень. Згідно з повідомленням так званого губернатора Севастополя, ця атака була однією з наймасованіших за останній час. Крім того, у районі бухти Козачої було чутно потужний вибух під час влучання ракети. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!